Наша задача захопити табір, їхню і розмінувати, зробити загородження для проходження техніки. Розмінування перекрестя? Так, оце через кордон. We do SEPA training, but we also do medical training, amphibious training, we do infantry training, marksmanship, navy training, whatever is demanded by us. If we can do it, we do it, and we try to do to the best of our ability to cope for the numbers that the Ukraine demands. Es werden aktuell Pioniere ausgebildet der ukrainischen Streitkräfte. Wie viele das genau sind, kann ich nicht sagen. Aktuell sind es über 50. Der Jüngste ist 18 und der Älteste ist 56. Die Hälfte der Ukrainer hat bereits Erfahrung und war schon an der Front, die Hälfte nicht. Mit 6 weiteren Nationen, mit Norwegen, Litauen, Belgien, Niederlande, UK, und Slovenien. We have several European nations coming here, sending their troops to us, supporting us, helping us to train and educate the Ukrainian soldiers. Дуже часто, ну, був досвід на передовій, так скажемо, було навчання в своєму місті. Це перший досвід навчання за кордоном. Дуже відрізняється в німецьких колег, чим в нас. Дуже багато чого нового дізналися. Ну, звичайно, було те, що і ми вивчали, так скажемо, як повторили ті навички, які мали до цього. Які тренування були раніше, так вони підтримувалися якийсь рівень, а зараз ті самі тренування, ну, вони якісь більш інтенсивні, більш як вищий рівень піднімається у тренуваннях і більш знання ти отримуєш більшого. Легше тоді буде працювати, вже не так переживаєш, ти вже впевнений в тому, що тебе навчили там, наприклад, вдома, в інших країнах, і ти вже більш як досвідчений, так можна сказати. Ти завжди знаєш, що поряд з тобою є побратим, який тобі, якщо ти щось там, ну, може, ти не знаєш, чи він тобі може підказати, там, допомогти, це дуже добре. Завжди, як то кажуть, допоможе, прикриє і так далі. Ми деколи, от, навіть коли працювали з німецькими колегами, вони нам розказують, от нас в Україні ми діємо ось так, допустимо, показують нам, ми кажемо, ну, от так, а ну, в нас, ось ми ось так можемо це зробити, в нас так ми робимо. Вони кажуть, от, типу, теж класно, дуже добре. Там, у нас так, ми такого ще, там, допустимо, там, не бачили чи не знали. Дуже добре. Так, ділимося досвідом, що ми своїм, що вони своїм, це дуже добре. So my plan is to place two sections here to support by fire. Two Eselsapper sections, we will reach two lines. We have a lot of soldiers that come here, they have frontline experience. And they experience things which are also new to us. So they tell us and teach us what they experienced, and if it's new to us, we try and adopt that and add it to the training. Прийти на висоту, щоб один сів і прикривав, пускайте. Так, звісно, може один просто прикривати. Вони, дивись, задача яка, шеф, треба ж сказати, що вони стріляти не будуть. У них пасивна оборона, вони будуть стріляти тільки у відповідь. Aktuell werden viele Taktiken ausgetauscht, die Russen aktuell verwenden. Und somit lernen wir dies und können das dann auch in dem Training mit einbinden.